У парку сімейних розваг «Карусель» святкували масляну з млинцями, танцями та гучними гуляннями. Свято проводів зими та зустрічі весни відзначили з традиційним поїданням млинців, розвагами та конкурсами. Проводжала зиму і наш журналіст Юлія Дачко. На «Каруселі масляна» дорослі та малеча прийшли зустріти весну та провести зиму з млинцями, веселищами та танцями. Саме так відбуваються народні гуляння. Гулять так гулять. Веснянки, веселі танці та хороводи. Малеча гучно святкує прихід весни. З ребенком любим сюди ходити, как бы на масленицу сразу же узнали, что здесь такое мероприятие, поэтому пришли. Настроение хорошее, погода немножко подвела. Отличные, очень нравится. Развлечения для деток. Дуже весело. Молодцы, что детям сделали праздник. Теплой весны, счастья, здоровья. Дитинство взагалі це чудова пора нашего життя. И такие забавы, розваги для детей, организаторам, ну, велика вдячність. Я нам побажаю веселих свят, здоров'я. Королевська страва на святі – млинці. Щоб швидше настало тепло, пригощали усіх смачними млинцями, схожими на сонце. А ще майстрували ляльок-забавлянок, щоб весна неодмінно змінила зиму. Сьогодні ми на святі масляна з дітками виробляли ось такі чудові, гарні ляльки-забавлянки, які здавна виробляли і зжигали, щоб зустріти весну. Ось такі лялечки гарні. За народними традиціями малечу перевіряли на спритність, влучність, вправність та винахідливість. Родзинкою гулянь стало феєричне шоу мильних бульбашок. Свято масляної з розмахом. Багато ігор та забав, смачне частування подарували відвідувачам відчуття радості та весняного тепла. Юлія Дачко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.